Всім привіт! З вами Тимея Софілканич. Сьогодні буде знову лекція про ваше майбутнє. Я знаю, що у всіх школярів зараз є проблеми з тим, ким я хочу бути і куди йти після закінчення школи і карантину. Добре, не будемо гаяти час. Я вам головне скажу, що презентацію я роблю із сторінки «I'm doing good». Всі піни, ви можете зайти на неї, всі піни активні, тобто ці картинки живі, ось, і вони постійно поповнюються. І якщо ви на них будете клацати і зберігати, то Пінтерест зрозуміє, буде знати ваші інтереси і буде вам видавати ідеї, які цікавлять вас. Добре. Про що будемо говорити? Будемо говорити про мету, будемо говорити, як завжди, про майбутнє. І тому, як кажуть, спочатку була мрія, і ця дошка є моєю мрією, яким я хочу бачити своє майбутнє, яким я хочу бачити свою країну. І якщо ці мрії будуть просто у мене на сторінці, і я не буду про них говорити, то у мене не буде однодумців, які допоможуть це все реалізувати. Добре, що в мене тут є? Садівництво, я про нього вчора розказувала. Там варто спробувати, там у мене є теж дуже, як казати, багато чого. По туризму, антикризове тваринництво, архітектура, біомімікрія. У всіх розділах може себе реалізувати хто? Дизайнер або творча людина, яка любить малювати. І не лише тому, що зараз ми живемо у столітті, де треба поєднувати науки математичні із філологічними або якими там творчими. Да? Я дуже багато говорю про принтер, 3D-принтер. Ось бачите, як він працює. Зараз давайте. Тому що якщо ви вмієте проєктувати, зараз, секундочку, я збільшу його якість. Якщо ви вмієте проєктувати, от, бачите, це 3D-принтер, є промислові, великі, які можуть друкувати деталі, наприклад, автомобіля, абсолютно будь-яку деталь, яка є пошкоджена. Дизайнер фотографує, потім обробляє в спеціальній програмі SolidWorks або ще якийсь там, яку він собі вибере. І все креслення переноситься на 3D-принтер, і 3D-принтер друкує від маленької такої, як казати, безділушки, і може надрукувати деталі архітектурної споруди і много чого. Так, добре. Тобто ви побачили, що 3D-принтери вже існують, вони бувають промислові. Так, чекайте, щось зменшувати не виходить. Бувають промислові, бувають мініатюрні. І ми знаємо, що питання екології стоїть дуже гостро. Переробка сміття є теж актуальна. І якщо, наприклад, раніше промисловий дизайн і спеціалізація промислового дизайну була не актуальна, то сьогодні ми заходимо в період, коли час настав переробляти пластмасу, пластик, все сміття. І для того, що якщо ви своїми однодумцями, колегами, друзями вирішили розвивати туристичний бізнес на Закарпатті, та, де ми живемо, то я, наприклад, не радила брати кредит під цю діяльність і не закупляла би ці всі туристичні розважальні установки, ці горки, вони стоять дуже дорого. І їх проще надрукувати на 3D-принтері. Якщо ви знаєте програму, якщо ви знаєте, там у вас є друг, який знає фізику, зможе установити, вираховувати там уклон, тому що, щоб це було все травмонебезпечно, правда? Або у вас, якщо зможете десь з інтернету достати креслення і зробити точнісінько таке. Там нічого складного нема для людини, яка є творча. І ми знаємо, що буде розвиватися туризм в Карпатах.
Я думаю, що всі дошки зроблені з дерева, і так як настав час екології і бережного ставлення до природи, то, наприклад, дизайнер може їх зробити із того ж самого пластику, який, доню мама говорить, який можна, я вже казала, Ілона, який можна надрукувати із пластику, просто треба зробити поверхню більш такою шершавою, бачите, щоб коли волога або трошки підмерзне, щоб ніхто не вбився. Да, беремо до уваги безпечність. Ось те ж саме, дивіться, які да, в нас є водні потоки, які можна скерувати. І я не думаю, що тут є щось складне для творчих людей. Ігрові майданчики, да? Вся наша країна буде, як казати, облагоджувати свої території. Тобто це актуально, це цікаво і це є ваша ніша. Да? Так, те ж саме, це теж горка, але то як кролики такі. Да? Такі колбаски, які крутяться, і коли на них сідає такий, таку повозку кладуть, да, і вони обертаються, і здійснюється рух, да, зверху. Теж подивіться, якщо є в вашій місцевості водойми, да, то можна переробити пластик, зробити такі от дугоподібні тунелі, да, і зробити не тільки ресторан, а й якісь там розваги. Все цікаво, все, як казати, коли є ідея, коли є натхнення, і ми це побачимо, то, правда, просто всього-навсього треба об'єднатися з друзями, які сильніші в тій чи іншій галузі і можуть бути для вас однодумцем. Теж тут бачите спуски, це все пластик. Ну, тут ні. Це якась, напевно, якийсь агрегат копає такі траншеї. Я говорю про сніг. Так, знову туризм. Розвивати туризм треба, тому що в майбутньому буде туризм ділитися на віртуальний і живий. Так? Віртуальний, ми вже говорили про VR-технології, там є минуле відео, подивитися, що таке VR-технології, це коли одягають окуляри і у віртуальній реальності отримують релакс, який ви зараз бачите. Да? І люди, котрі будуть багатші, зможуть собі дозволити подорожувати, то вони будуть вживу ознайомлюватися з нашою планетою і буде розвиватися туризм. Тобто, бачимо, це теж пластик, це, напевно, таке, як щось, воно теж крутиться, і масаж, релакс, дуже весело. Сама хочу попробувати такий екстрімчик. Ой, далі, зелений туризм, не лише зелений, а агротуризм. Я вже говорила у своїй лекції про сільське господарство, і там я розказувала, як може розвиватися туризм у сільській місцевості. І можете подивитися, я багато говорити не буду, але особливість того туризму, він буде надзвичайно актуальний, оскільки методом теплиць, гідропонної установки і методом економія площі, території, да, багатоповерхові будуються такі стелажі, і таким чином можна виробляти, да, вирощувати урожай набагато більшу кількість і екопродукт, оскільки ця вся акваподіка робиться по симбіотичним цим процесам. Це коли рослина живиться водою, у якій відтворювали біологічні процеси, живі організми. Да? Ось, так, і це теж, що будуть і школи ходити, екскурсії показувати, і туристи будуть прийти, скуштують там продукцію, тут сонячні батареї. Подивіться, не буду розказувати ще раз, про це все цікаво розказано і у тому. Далі,
Уже існують програми, які міські, якщо, наприклад, туризм, що ти там загружаєш собі в телефон програму, і вона тобі є туроператором для тебе і говорить, що через 30 метрів ти зможеш випити чаю, а за 20 метрів ти зможеш за таку-то суму, яка в тебе є там на твоїй карточці, планувати твій бюджет харчування, що ти можеш собі дозволити зайти тут, поїсти, тут вдягнутися. І, так що це майбутнє, в принципі, ця ніша вже зайнята, але вдосконалюйте. Так, це теж я говорю, що пусті аудиторії одівають смарт-засоби, це такі очки, і да, отака галерея, да? Прийшли, подивилися в очках, смисл не знаю який. Так, о, оце, да? Що будуть люди, котрі світ будуть вивчати через VR-технології, а будуть люди, котрі будуть насолоджуватися дійсно свіжим повітрям, і буде розвиватися зелений туризм. Ось, наприклад, це гірське сільське господарство. Подивіться, який дизайн приобрели гори, да? І це є ландшафтний дизайн, тобто роздуми для ландшафтного дизайнера. Ніша є абсолютно свободна, так що молодь вперед. Скажу вам, що лісів буде не так багато, будуть окремі площі, де будуть цикли вирубування, цикли засаджування лісів, а той процес, щоб повітря було свіже. Тобто подивіться в архітектурі, і які будуть зелені сади, і як будуть озеленюватися мегаполіси. То буде окремо. І не буду розказувати, чому. Подивіться. Ось. А треба буде людей кормити і худобу, такі як овчарство або буйволо, або ті тварини, які живуть в горах, от таким чином будуть використовувати площу, тому що населення збільшується, і кормити треба всіх, і всі хочуть їсти добре і смачно. Так. Тут ми вже говорили. Бачите, тут екстрімчик, да? Гірська місцевість. Ой, Боже, як він мене не слухає, цей комп'ютер. Подивіться, весело, правда? От, воно може бути залізне, може бути пластмасове. Я думаю, що залізне воно нагрівається і так може спекти хорошенько. Тому краще пластмасове. Любу деталь можна замінити, можна надрукувати абсолютно любої там товщини, плотності, пластика є безліч, да? Добре, так. І ще у нас на Закарпатті це є не таємниця. Закарпаття багате на наші на підземні води, які мають термальний оздоровчий характер. От, наприклад, майже там в кожному селі є вода питєва з колодця, а є вода термальна, яка багато на залізо, і склад заліза може бути мінятися. Ну, коротше, це туризм для бабушек. Ну і не лише там різні захворювання, це просто про туризм. От. Ну, це іподроми, то ясно. Так, навірно, ось подивіться, теж, да? Тобто, ви бачите, що є непочатий край роботи для вас. Думайте, оприділяйтеся. Думайте, скільки коштує 3D-принтер, де його взяти, і через скільки він у вас окупиться, і як раціонально його використовувати. Пишіть собі бізнес-проекти. От, не живіть в кредит. Думайте, як зекономити. Ваша голова то ваша допомога. Все, люблю вас, цілую вас і пам'ятайте, нічого би я вас не навчила тому, тобто я вас учу всьому тому, чого би я не хотіла і навчити своїх дітей. Все, з вами була Тімея Софілканич, всіх вас люблю, цілую, оприділяйтеся, вас чекає світле майбутнє. Цьом-цьом, пока.